Боснійські серби діляться досвідом. Під час боснійської війни 90-х мешканці східного міста Горажде були в умовах подібних до тих, в яких нині опинилися багато українців без світла і тепла. І до того ж в облозі. Місцеві інженери та електрики придумали, як зарадити ситуації. Своїм тодішнім винаходом через представників ЄС поділилися з українцями. 30 років тому, під час боснійської війни, мешканці міста Горажде 3 роки прожили в облозі сербів. Під ракетними та артилерійськими обстрілами відрізані від зовнішнього світу, відрізані від електромережі. Місцеві інженери-механіки та електрики разом сконструювали альтернативне джерело енергії – міні-гідроелектростанцію. Спочатку ми навіть не робили креслень. Всі розрахунки і схеми збірки складали і тримали в голові. Потім зібрали прототип, підібрали придатні матеріали і почали виготовляти. Конструкція складалася з дерев'яної платформи, на якій встановлені електрогенератор і саморобні гребні колеса. Все це на бочках встановили на річці. Течія приводила в дію колеса, а генератори перетворювали її енергію на електрику. Її вистачало для роботи лікарні і задоволення мінімальних потреб тих, хто жив неподалік. Вони могли дозволити собі засвітити одну лампочку, слухати радіо та час від часу дивитися телевізор. Дай Боже, я хотів би, щоб це не знадобилося ні нам, ні українцям. Але необхідність спонукає прийняти те, що є, і діяти. Коли людей ставлять перед загрозою знищення, вони здатні багато на що. Після звільнення міста все демонтували. Втім, 2016 року одну з електростанцій встановили знову, як пам'ятник, як згадку про часи, коли життя було нестерпним, але моральний дух високим. Тепер же місія ЄС в Сараєві звернулася до влади Горажде з проханням передати для українців технологію виготовлення міні-гідроелектростанцій. Тож у місті зібрали все, що вдалося знайти, від запчастин, які збереглися, до малюнків та креслень. Початна ідея була Європейська Унія. Ми зібрали все, що у нас було протягом 6 днів. Я навіть через радіо попросив людей допомогти зібрати якомога більше матеріалу. Ми відправили все до офісу ЄС у Сараєво, і вони вже передали це Україні. Ті, хто пережив облогу Горажде, переконані, саморобні міні-електростанції допомогли місту вистояти та стати єдиним анклавом у Східній Боснії, який ніколи не був захоплений сербськими військами. Ці прості та незамінні на той час пристрої стали символом рішучості чинити опір і не здаватися. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.